Директору та шеф-кухарю дитячого табору «Медик-2», де минулого тижня виник спалах дизентерії, оголосили про підозру. Також вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Керівництво санаторію підозрюють у порушенні санітарних норм, що спричинило масове інфекційне отруєння. За даними експертизи, дизентерійна паличка поширилася мало не по всій території табору. Ці палички цієї інфекції, дизентерії, вони були не лише на продуктах, вони були на столах, на посуді, на руках співробітників змиви, на спецодягі співробітників, на холодильниках, навіть замороженій продукції, навіть там на стінах. Тобто весь заклад, і чому є підозра, чому є директору підозра, тому що треба було забезпечити санітарну обробітку і належний стан загалом цього санаторію, табору, а шеф-кухарю – це саме кухні. Директору та шеф-кухарю загрожує півроку арешту або до 3 років обмеження волі. Сам же табір, де отруїлося понад 50 дітей, тимчасово закрили. За словами чиновників, заклад припиняє свою діяльність, допоки триватиме перевірка на відповідність ліцензійних умов роботи табору. Також комісія техногенно-екологічної безпеки вирішила перевірити усі заклади, що належать Молдові.